Радио НВ На пивранок на радио НВ Леся Антипенко. Доброе утро! Так, доброго ранку, ви слухаєте Радіо НВ. Ми тут, знаєте, продовжуємо говорити про погоду, тому що сьогодні у Києві дуже різко вона змінилася. Вчора ще було в нас плюс 31, а сьогодні, а сьогодні плюс 16 зараз. Але от ми чули, що підвищиться ще температура. В нас так швидко і неочікувано змінюються і новини, і у Верховній Раді також депутати дуже швидко голосують за закони. Ми будемо далі говорити про те, що відбувалось напередодні у парламенті. В гостях у мене сьогодні Богдан Бондаренко, експерт центру політико-правових реформ з конституційних питань, виборів і парламентаризму. Вітаю вас раз добрий день. так. Як вам взагалі те, що відбулося напередодні у парламенті? Тому що тут вже знаєте, дуже багато а, говорять, що закони голосувалися з порушенням, а, що з іншого боку це було дуже швидко і на порушення можливо, і не треба звертати уваги, тому що цього вимагає суспільство? Як ви оцінюєте зараз оці перші робочі дні парламенту? Та ще раз добрий день. Загалом короткої відповіді на це питання просто не існує. Але якщо говорити про те, такі розмови, які тривалися на початку минулого тижня, коли 26-27 серпня, коли всіх цікавило питання, а як воно буде, загалом був сформований, мабуть, такий висновок, що у «Слуги народу буде лежати питання ефективності і питання законності на двох різних важливих терезів. І їм придеться якимось чином балансувати, тому що з однієї сторони вони заявили про те, що все ми маємо дотримуватися регламенту. Вони активно критикували попереднього спікера за неодноразові порушення регламенту Верховної Ради України, але водночас вони так само критикували парламент за неефективність. І з огляду на те, що вони продовжують цю ще складову президентських виборів, парламентських виборів, вони намагалися усім чином будь-яким чином показати, що вони дуже ефективні. Але це такі два моменти розумієте, що з однієї сторони можна ефективно за один день проголосувати всі зміни будь-які, які тобі подобаються, але з іншої сторони ти порушиш всі можливі і неможливі норми. Тому це все питання треба було збалансувати. Вони намагалися збалансувати, як мені здається, але їм це до кінця не вдалося. Тому дійсно, коли говорять про порушення під час голосування за скасування депутатської недоторканності, там є три питання. Коли ми говоримо про відправлення до конституційного суду пакету, навіть не пакету, то окремо кожен раз саме до законопроекту про внесення змін до конституції, там так само є деякі питання по процесу. Загалом, відповідаючи на ваше питання, чи не треба звертати уваги на порушення процедурні, якщо є запит народу. Ну, з однієї сторони, це філософські питання, з іншої сторони, це питання, яке розмежовує нас від конституційної демократії, коли є демократія, є влада народу, є інституції, які формуються там, прямо або без... опосередковано народом, але вони мають певні там, якісь обмеження в своїй діяльності. Тобто, грубо кажучи, правила і процедури. Це характеристика, коротка конституційної демократії. А є охлократія. Коли цих всіх інституцій немає, коли всі ці правила процедури нікому не цікаві, є якийсь суспільний запит в цей момент сьогодні і зараз, його реалізовують. Тобто, з однієї сторони, це питання, коли чи треба звертати увагу на процедуру чи ні, це от питання розмежування і конституційної демократії. А з іншої сторони, знаєте, тут ще й інше цікаве питання, тому що коли було спілкування в кулуарах з одним народним депутатом з коаліції. Коли його запитали стосовно того, чому комітет а, питань правової політики і правосуддя, який давай висновок на законопроект про скасування депутатської недоторканності, засідав 2 вересня. Хоча 2 вересня Верховна Рада не працювала, тому що не було сесії Верховної Ради. Тобто, по суті, комітет засідав позасесійний період, а Верховна Рада працює лише в період сесії. Тобто, як так, Верховна Рада не працює, і орган пішов працювати, тобто чисте порушення регламенту, Сказав, що це не має значення, тому що ми реалізовуємо. Волю народу, яка була сформована в 2000 році, а ще один представник слуги народу в інтерв'ю журналістом сказав, що на питання, чому ви порушуєте регламент, він сказав, що ми його змінимо. Він сказав, що ми зараз готуємо парламентську реформу, на це нам є в нас місяць-півтора і тому ми буде все зовсім по-іншому. Я так, я так розумію про інтерв'ю Стефанчука. Так? Я насправді трохи по-іншому акценти зрозумів в тому інтерв'ю, але продовжу попередню думку, тому що якраз у нас не теж фігурує Стефанчук. Mm -hmm. Коли говорили про ще до власне, початку роботи парламенту, Мова йшла, було таке інтерв'ю Стефанчука, велике достатньо, в якому була наступна фраза: Верховна Рада працює неефективно через те, що вона, вона працює неефективно через те, що у нас а, змішана паралельна виборча система, вона не, є, вона не представляє нормально громадян, тому треба зменшити кількість депутатів. Тобто, в той момент причинно наслідковий зв'язок взагалі між речами, тому що він був відсутній. З однієї сторони, кількість депутатів це одне питання. Регламент це друге питання, ефективність, третє питання це виборча система. Четверте питання це взагалі чому депутати не представляють громадян України. І от коли ці його цитати ще почалися тоді давним-давно. От мене почали викликати певні сумніви стосовно того, як же все-таки буде розвиватися вся ця історія в парламенті. І от той варіант, коли вони посилаються на референдум 2000 року, мене, чесно кажучи, дуже сильно напрягає, тому що. По-перше, референдуму 2000 року, як в форматі референдуму, його насправді не можна говорити про його існування. Тому що було голосування, певне: статус цього референдуму, як він проходив, які були фальсифікації, тому подібне, в яких умовах він виникав, для чого Кучма його тоді ініційовував. Тобто, це ж всі питання, на які забувають дати відповідь, але було якесь голосування. На якому чомусь вважається, що підтримана народом України це бачення щодо зменшення кількості депутатів, наприклад. А? Але ж ми не можемо достовірно сказати, що воно було саме так. Воно зараз посилається на оце от, е, бажання народу. З огляду на цей момент ми бачимо, що ми продовжуємо існувати в тій парадигмі, коли замість того, щоб виконувати конкретні чіткі правила і процедури, ми посилаємося на якісь ефімерні речі, які знаходяться поза межами правил і процедур. Але яких, якщо треба красиво назвати, можна назвати верховенством права. Якщо хтось хоче закритися за іншими поняттями, можна сказати, духом закону. Ми не йдемо по букві, але ми йдемо по духу. І от ми зараз спостерігаємо той момент, що нова команда вона в цьому випадку прикривається бажанням і волею народу. Попередня команда в тих випадках, коли порушувала, поверхи прикривалася революційною доцільністю. Януковий з цього приводу не парився і прикривався своїм бажанням. Ну, у нас Ясне сонечко було тоді, зараз у нас нове Ясне сонечко, але якраз от воно, Я так хочу, тому так буде. З огляду на це, це породжує насправді набагато більшу, більшу проблему, про яку ми зараз чекати не будемо, тому що це достатньо складне філософське питання. І його, щоб простими словами, проговорити, треба вдіти взагалі в іншу історію. Але наслідки порушення одних правил конкретних. Які є заради якоїсь іншої мети, яку ти зараз розділяєш і, можливо, вона навіть підтримується народом, є наступні. коли народ перестає розділяти твоє бачення стосовно того, що відбувається, завжди є можливість відмотати всі ці рішення, позитивні і негативні, назад. З огляду на це, це відбувається не за рахунок змісту того, що відбулося. Ну, скасована депутатська наторканість, всі наче часа, а от за рахунок форми того, як це відбулося. Коли ти кажеш, що ти порушуєш форму через те, що. Ти вважаєш, що є там якась більша воля, да? в середньовіки посилалися на Бога в цьому випадку, коли це робили. Тому якісь негативні речі я маю на увазі. Тому в цьому аспекті це достатньо ризикований підхід. Стосовно того, що вже підходячи до того, що ви сказали інтерв'ю Стефанчука, там де регламент буде міністр, регламент треба змінювати. Це правда. Треба проводити комплексну парламентську реформу, яка буде відображатися в змінах до Конституції і в змінах до регламенту Верховної Ради. А не... що саме там потрібно змінити? Таке найголовніше, щоб ми далеко не заходили в цю тему. А, в цю поле. Ми спостерігали неодноразово протягом останніх півтора року, коли парламент просто загрузав в поправках по законопроектам виборчому кодексу, мовному закону, процесуальним кодексом. Це не є характеристикою ефективної роботи парламенту. З огляду на це, треба змінювати процес законотворчий, як мінімум. Треба посилювати роль комітетів Верховної Ради в цьому процесі. Треба те, що вони дійсно вже почали робити, а зменшувати. Ну, у нас зараз один народний депутат має право законодавчої ініціативи. Закінчується це тим, що в певних умовах, які відбулися в Україні, в минулому скликанні було зареєстровано близько 11 тисяч законопроєктів. Це ненормально. Зовля на це є пропозиція зменшення обмеження цього права законодавчої ініціативи таким чином, що правом законодавчої ініціативи наділені народні депутати в кількості не менше, ніж найменша фракція в парламенті. Це те, що запропонувала фракція Слуга народу внести на рівні закону. Я а підтримую Як це ідеї. корелюється із тим, що в нас є ініціативи, щоб люди подавали законопроекти, чи зменшиться? Давайте кількість. по черзі. А якщо вони це роблять на рівні закону, то це дурість, тому що вони обмежують право народного депутата кожного окремого на рівні конституції. Якщо тобто ідеї ці існують вже по 15 років, те, що вони зараз почали робити, але ніхто цього не робив, тому що це було б обмеженням права конституції. Вони вносять зміни зараз, оце якраз те, що ви говорите, народної ініціативи, в цю статтю. Так внесіть ці свої пропозиції стосовно обмеження кількості депутатів, да, щоб там 19 чи 17 було для того, щоб ухвалити один закон, внесіть це в Конституцію. Тоді ніхто вам вже нічого не скаже. Ні, іде несистемна робота. Всі ці, зміни, характери... Всі ці пропозиції їх характеризуються одним поняттям. Вони можуть бути хороші, вони можуть бути погані. Деякі з них хороші, деякі погані, на мою особисту думку, деякі просто незрозумілі. Всі вони характеризуються тим, що вони не є комплексними. Коли вони починають точково тут трошки поміняв, тут трошки поміняв, починається оцей бардак. Коли Стефанчук каже, що йому треба півтора місяці на те, щоб зібрати всі думки стосовно реформи парламенту, я підтримую цю ідею. Дійсно, треба півтора місяці для того, щоб про це поговорити. Але треба поговорити не між своїми, сісти, зібратись, потім вийти з якимись законопроектами, які нікому не зрозуміли, як оце от народна ініціатива, да? в якому вигляді, в якій формі, що це таке, це референдум, це петиції. Це який формат обов'язковості цього, хто має розглядати, чи може комітет не внести в зал законопроект, який був інцінований народом, чи він мусить вносити в зал. Питань дуже багато. Це не все треба писати в Конституції. Але коли ти вносиш таку пропозицію в Конституцію, ти маєш пояснити, що ти маєш на увазі, і що ти будеш писати в подальшому законі. Вони цього не роблять. З огляду на це, реформа в парламенту потрібна, потрібно це все робити, але для цього треба принаймні пояснити, що вони хочуть робити в цьому аспекті. Тому що поки що. Вони це позиціонують так, що а, ми не хочемо зажовувати всі ці зміни, да, починати якісь там робочі групи, ще щось Хороша ідея. Тому що дійсно, якщо ти хочеш закопати якесь питання, треба створити робочу групу. Це правда. Але вони говорять, що ці сім законопроєктів, які вони подають в парламент, це давно незрілі і зрозумілі речі, які треба було давно робити, стосовно всі, яких всі погоджуються. Це неправда. Деякі питання, які вони пропонують, ну, дискусійними дуже довгий час не були. Ну наприклад. Крім, ну, наприклад, крім авторства, те, що люди будуть подавати закони, наприклад. Ну, стосовно те, що подавають люди закони, це якось обговорювалося дуже обережно. Ну, наприклад, стосовно необхідності створення консультативно-дорадчих органів при парламенті. Інститут законодавства Верховної Ради, якщо не помиляюсь, існує з 99-го року, потім було затверджено його положення. Він, в принципі, характеризується тим, що він консультативно дорадчий Він і працює, працює без цієї пропозиції змін до Конституції. З цієї сторони. Неке питання, для чого тоді вносити зміни саме в Конституцію? З іншої сторони, контраргумент правильний, є ще один. Каже, говорить про наступне: у президента написано чітко в Конституції, що він має право створювати консультативно-дорадчий орган це офіс президента і всі ці різні історії. Тому, якщо є у президента, то треба, щоб це було у парламенту. прямо передбачене право, якщо вони хочуть це робити. Але це все не обговорювалось. Ну, реально, я не пам'ятаю цю дискусію з цього приводу. Так само є питання, наприклад, стосовно цих уповноважених нових, так, тут історія в чому, що фракція Слуга народу підтримала ідею президента стосовно того, що необхідно передбачити можливість на рівні Конституції, парламенту, створювати, запроваджувати посади уповноважених з задержанням Конституції і законів в різних сферах. Ну, грубо кажучи, сьогодні в нас існує уповноважений президента з питань дітей. Повноваження з питань реабілітації учасників військових дій, людей з інвалідністю. При Кабміні є Рада з питань бізнес-омбудсмана. Тобто це консультативно-дорадчі органи, які розкидані по різним органам, вищим органам державної влади. Кабміну, президенту. Ідея в тому, щоб всі ці органи були під парламентом, щоб контроль з додержанням законів і Конституції був під парламентом. Мені подобається, і вона є правильною за своєю суттю. Але у нас є уповноважена Верховна Рада з питань прав людини. Цей уповноважений Верховної Ради з прав людини має конкретне право. Він може звертатися до Конституційного суду з конституційним поданням. Тобто, якщо я приходжу до уповноваженого кажу, пане уповноважене, є закон, який неконституційний, він може за допомогою свого штату написати документ, звернутися до КСУ, і КСУ може скасувати неконституційну норму. Зрозуміли, є уповноважений, у нього є право. Так само, якщо ми говоримо про право на захист. Будь-яке передбачене Конституцією, вона має різні складові: право на захист судом, право на захист за допомогою подання конституційної скарги. І складова цього права на захист це звернення до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тому на рівні Конституції мені приблизно зрозуміло, що є уповноважений Верховної Ради з прав людини. Але вони, запроваджуючи нові, можливість створення нових уповноважених в різних сферах, не дають відповіді на питання, який їх статус. Вони не кажуть, що ці уповноваження мають право звернення до КСУ. Вони не розглядаються через призму права на захист, а тут... Я дуже швидко незрозуміло, вони працюють єдиним офісом заповноважена справ людини, чи вони окремі. Є якісь підпорядкування чи ні? Тобто, всі ці відповіді на питання треба або закласти одразу такі невеличкі основи в конституції, щоб було зрозуміло, що по-іншому ніяк, або показати проект закону, для Давайте якого ти вносиш зміни до конституції. Поки що в нашій розмові далі новини після цього продовжимо. На півранок на радіо НВ. Продовжуємо ми ефір. Я нагадаю, що в мене в гостях сьогодні Богдан Бондаренко, експерт центру політико-правових реформ з конституційних питань виборів і парламентаризму. Напередодні після всіх цих подій в Верховній Раді дуже багато ЗМІ з'явилися з заголовками про те, що депутати від Слуги народу вони руйнують парламентаризм в Україні. Ви погоджуєтеся з цією думкою? У мене колись була історія на початку нещодавно, да, з одним із депутатів, кандидатів депутатів від партії Петра Олексійовича, який сказав власне одне слово в слово. Зв'язано з тим, що була руйна... є повна руйнація парламентаризму. Розумієте, з однієї сторони, дії слуги народу, не направлені, як мінімум, на те, мені здається, щоб підняти парламентаризм, принаймні те, що я зараз бачу. Але з іншої сторони, є така хороша фраза, то що мертво уміріть не може. Та? І в цьому приводі, тобто, рівень парламентаризму в Україні завжди викликав великі сумніви. Але, парлам... дивлячись, що ми вважаємо парламентаризмом. Парламент у нас показував можливість існування подушки да, і зменшення впливу авторитаризму і тому подібних речей, які завжди йшли від місця, де концентрувалася або, принаймні намагалася сконцентруватися влада саме президента. З огляду на це, ті обставини, які ми зараз бачимо, вони ну, наштовхують на такі думки, що парламент не зможе бути а, тим органом, який буде здатен протидіяти президенту з огляду на всі обставини, які ми бачимо. Водночас сказати, що парламент був, парламентаризм був в попередньому скликанні, мені важко. Я пам'ятаю лише один закон, який парламент ухвалив без голосів БПП за все, за все скликання. Угу. Я знаю, що 82%, якщо не помиляюся, законопроєктів президента ухвалювалися, при тому, що законопроєкти уряду не мали такої великої підтримки. Я пам'ятаю, як формувалися склади Кабінетів міністрів, пов'язані з тим, як по квотам. Різним із них був сильний вплив президента на інше міністерство через свою фракцію, ніж ті, які відведені йому за конституцію. Тобто, чи можна сказати, що за цих обставин нас існував парламентаризм, який їх вбивають? Тобто, мені здається, що просто парламентаризм в Україні це та зараз така річ, яка лежить людина, от вона вже забита дуже сильно, багато сенсів на ній її стікає кров'ю. І от кожні вибори вони якимось варіантом бачать, що, начебто, от кисню стає трошки більше, намагаються піднятись. Але так, да, і зараз знову добувають ногами. З огляду на це, мені здається, що тут ми спостерігаємо щось схоже. Але водночас, от важко сказати. Ми повертаємося з того, що ну, не дарма починав, да? тому що вони намагаються зараз показати ефективність. Тобто, коли так. ти показуєш цю ефективність, яку зараз вимагає суспільство, то якраз починати говорити, що парламентаризм то є процедури, коли ми проходимо в кожному комітеті, проводимо парламентські слухання, громадські обговорення тощо це ну, не пов'язані речі одночасно, їх задіяти не можна, навіть повертаючись до теми. З закріплення за народом правозаконодавчої ініціативи, хоча не розуміємо, що це, я просто нагадаю, що на сайті парламенту є розділ, пов'язаний з громадським заборенням законопроєктів. в онлайн режимі, їх можна вносити коментарі по своїй пропозиції. Як ви думаєте, багато людей користуються цим? Ні. Тому, з огляду на це, сказати, що ну, вони абсолютно неправі, не можна. Просто я, я не хочу коментувати, розумієте, більше. Дуже хочу, але я не можу до кінця сформувати свою думку, тому е, намагаюся цього не робити. Їхнє бачення стосовно парламентаризму, в принципі, воно на сьогоднішній день не зрозуміло. Тому е, намагаюся обмежуватися тими випадками, коли мова йде про порушення законів. Знаєте, просто зараз яка ситуація виникає, що одночас є е, умовних е, три етапи. да Перший етап, е, коли вони йшли до влади, вони там. В силу специфіки виборчої кампанії, вона полягала в тому, що в них було певне бачення, щось з цього вони сказали. Мінімум, але щось сказав. Другий етап був в тому, коли вони почали до них почали доходити, що насправді відбувається і що варто робити. В, в, між, в міжвиборчий період, умовно. Третій зараз етап настав, коли вони намагаються реалізувати певні свої ініціативи і при цьому ну, не просто думають на тим, як робити, а вже починають робити. Відповідно, отримують якусь. Ритико або схвалення від суспільства, журналістів, експертів тощо. Ви вважаєте, що вони вже зрозуміли, що відбувається? По деяким аспектам, там, мені здається, що вони зрозуміли. Але принаймні, розумієте, в них немає зараз зворотнього зв'язку насправді з тим, що відбувається. Тобто, ми ж навіть бачимо це в процесі спілкування з медіа, та? тобто закриті засідання Кабінету міністрів, не перетворювати на шоу. Ну, так, Яценюк, Ройсман, ці уряди проводили їх в форматі, можливо, онлайн-трансляції з відкрито для телевізора і тому подібних речей. Так це було. Так це впливало на поведінку депутатів. Але з іншої сторони, ну, у них однопартійний уряд. Хто там з ким має бадатися на шоу? Начебто ні. Тому мені здається, це той варіант, коли вони розуміють, що будуть проблеми з урядом, питання того, що нові міністри. А, Буде незбалансованість, буде якийсь гармидер на початку, Вони тут щоб не було за що зачепити, закриваються засідання, і потім вже якось прес-брифінг показують. Тобто, з однієї сторони вони якби намагаються закритися від тих ударів, які будуть зараз, але наражають на себе стратегічно довгі удари, тому що відсутність публічності це зменшення довіри до будь-кого. Всі не знаєш, що відбувається так само. Ну по журналістами тому подібні історію не схожі. Тому так. чи вони бачать, чи вони знають, що вони роблять. Певною мірою так, вони бачать, що вони роблять. Чи вони мають комплексне бачення, от мені сказати важко. Дивіться, всі правозаконодавчі ініціативи народу і інші речі, які ми зараз обговорюємо, ми могли б трошки простіше і більше про це говорити, якби була одна річ. Якби президент Володимир Олександрович виконав свою обіцянку, яка полягала в тому, що першим своїм указом я представлю, цитую: план реального здійснення народовладдя в Україні. Тобто, ну, це якась концепція, мала бути, затверджена на рівні указу. Ми б тоді розуміли, що на цих засадах будуть розвиватися ідеї там закону про референдум. Так вони збираються переглядати там принципи патисипативної, деліберативної демократії, петиції, обговорення, звернення, тому подібне. Так вони збираються йти іншим напрямком. Тоді було б простіше для всіх. Але з іншої сторони, ми ж згадаємо, що вони не особливо люблять показувати да, свої наміри дій. Це пов'язано як і по кадровим позиціям, так і по іншим. Ну тобто, це така, такий медійний спосіб ведення кампанії. Просто їх зараз проблема дійсно, от відповідаючи ще подумав, що хороший приклад ще один: те, що на ваше питання, чи розуміють вони до кінця, що вони роблять? Вони, по ходу, так само вчаться. Тому що згадати велику кількість, ну, наприклад, там зараз дорікають з боку критиків Володимира Олександровича за ті заяви, які їм лунали. Ним в квітні під час періоду між першим і другим туром президентських виборів, і багато там пунктів різних, які там ну, в основному такі більш емоційні. Але деякі є реальні речі, зокрема, це народовладдя, та, про яке ми говорили, не було представлено цього, цієї концепції, не видно, що відбувається. Ну і якісь інші моменти, з огляду на те, що вони, начебто, виглядали так, що все дуже просто, само початку, що от, прийди і зроби, як от до цього. Жахливі попередники намагалися там заважати ну, чисто вручному режимі, стримували якісь хороші зміни. Потім ти приходиш і починаєш розуміти, що все насправді трохи складніше працює, ніж воно здається. Зрозуміло. Я думаю, що ми ще побачимо все це у майбутньому. Давайте трохи поговоримо про конкретні речі. От про закон щодо зняття депутатської недоторканності. Про це і напередодні і сьогодні зранку дуже багато говорили в нашому ефірі. Також я хочу спитати, чи дійсно цей закон загрожує опозиції в Україні? Мені здається. Що ну, дивіться, в першу чергу скасування депутатської наторканості це означає, що скасовується одна із найважливіших гарантій незалежності на народного депутата від органів виконавчої влади, до яких ми відносимо органи правопорядку, органи досудового розслідування, прокуратуру, тому подібне. Тобто, набу, ГПУ, СБУ, ДБР, от всі ці. Трирівневі абревіатури, які представляють у нас там щось страшне. Та? Оці всі люди, в принципі, в сукупності можуть давити на законодавчу орган владу. Тобто три гілки: законодавча, виконавча і судова, та вони мають між собою балансувати. Скасування депутатської недоторканності вносить дисбаланс в цю систему. Тепер ваше питання про опозицію. В основному, найчастіше, коли говорять про... Скасування депутатської неторканості або якихось інших гарантій незалежності завжди кажуть, що це може бути ударом опозиції. Мені здається, що ця ситуація унікальна тим, що це в першу чергу удар по коаліції. Тому що а, опозиція зараз знаходиться на тих щеблях, коли вони по суті не впливають ні на що. Немає законодавчих а, ніяких важелів вплив, немає політичної культури пов'язаної з цим, і політичні партії на сьогоднішній день, які. А, Знаходяться в парламенті і обіймають такий почесний статус опозиції, як мій колега Микола Мельник правильно написав, вони не є опозицією, вони є партіями, які просто не потрапили в коаліцію, тобто вони не є опозиційними, вони не мають важелі, вони не мають розуміння, вони не мають бачення. Вони насправді, мабуть, навіть і не мають бажання діяти опозиції. Ну можливо, для цього потрібно ухвалити закон про опозицію для того, щоб вони можна ухвалити зміни, повернути зміни закону до регламенту Верховної Ради, який регулював діяльність опозиції, але. Питання в тому, що це в першу чергу навіть незаконодавчі межі. Дивіться, от ми віддамо, ухвалимо ну, закон, яким буде передбачатись, наприклад, що е, певна кількість комітетів має відійти керівництвом них опозиції. Ми потім поміняємо кількість склад комітетів це діло. А толку, якщо комітети не виконують функцію парламентського контролю, якщо міністри протягом попередніх рівень не приходили на засідання комітетів, їх викликали, вони просто не приходять, якщо немає парламентського контролю. Якщо комітет в законодавчому процесі має ну, можливість ухвалити якийсь текст да, до другого читання, а потім в Раді можна поставити знову на перегляд цю поправку і розбити будь-які засідання комітету і створити ці проблеми, про які ми говорили з виборчим кодексом, мовним і тому подібне. Тому з огляду на це, тут в першу чергу ще йдуть і хороші законодавчі правила, і так само політичні практики. Так от, повертаючись до питання скасування депутатської неторканості і його впливу на депутатів, мені здається, що. В питанні опозиції, то будуть проблеми. Ну, якщо ситуація буде нестабільною і опозиція почне піднімати голову, так у них можуть бути проблеми. Але станом на зараз це найбільший удар по коаліції. Тому що ми розуміємо, що а, та коаліція, яка на сьогоднішній є, фракція «Слуги народу, вони а, до 21 липня були об'єднані лише єдиним одним єдиним бажанням перемогти на виборах. Далі якісь смисли між ними не сну вони собі не створювали для чого, як, що з цим буде. Певне, у кого зараз є ейфорія, хтось вже думає над цим, дивлячись на засідання Верховної Ради, мені здається, що чоловік так сто, так на перший погляд, взагалі не думає з приводу того, що відбувається, але це моє суб'єктивне раження. То з огляду на це треба якимось чином керувати цією здоровенною такою структурою, яка не є монолітною. То люди різні між собою. Ще, мабуть, ну, поки не всі що познайомилися. Ми дивимося зовсім іншу картину. Знаєте, нам і а, говорили про а, те, що є різні розбіжності серед всередині а, слуги народу. А поки що, ми бачимо, що в них єдина позиція вони. А, Виглядають дуже такою єдиною фракцією, яка голосує за усі законопроекти. Я розумію, що зараз ще замало пройшло часу, але подивимось. В нас є кілька дописів у Viber, Нам пише Лариса Пусть в інтересах собственної безопасности совершенствують тепер правоохранительну систему. Ми всі з такими судами і поліцією не відчуваємо себе захищеними. Ну, добре. Насправді абсолютно правильна логіка. Просто треба розуміти, що з однієї сторони ми є певним суспільством, в якому у нас є там ми, ми якось, в принципі, маємо жити. Да? Нас там 40 мільйонів, 35 мільйонів і тому подібне. З огляду на це, оскільки ми не можемо самі собі встановлювати кожен день правила поведінки, закони ухвалювати всі разом, всім гуртом. Да? Ми не можемо зібратися в одному місці 40 мільйонів. Ми якось придумали представницьку демократію. Коли ми придумали представницьку демократію, якою є проблеми пов'язані з нуля велика кількість проблем ми зараз говоримо про саму модель, яка передбачає існування парламенту, який утворює правила поведінки для всіх, і для правоохоронців, і тому подібного. Нам цікавіше в тому плані, щоб вони були незалежними. Тому що якщо вони не є незалежними, є ризик створення чекістського режиму. Uh -huh. Коли органи правопорядку, вони, виникають, ну вони грають, відіграють набагато більшу роль. З огляду на це я погоджуюсь. Попереднє, те, що зараз дописувач написала, вона правильно говорить, тому що депутатська недоторканність в її попередньому вигляді вона. Не тільки виконувала гарантію незалежності від впливу там правохоронців, вона створювала, по суті, касти неторканих, От такий постфеодальний додаток до нашого от, суспільства, коли от є рівні, а є найрівніші. Але це не означає, якщо модель працює криво, що модель погана, це означає, що модель треба докрутити. Якщо вони говорять про те, що якщо ми говоримо про те, що вона була постфеодальна, це означає, що треба було її обмежити, Це означає, що треба було прибрати ці постфеодальні речі треба було створити можливість того щоб депутат одночасно був і захищений від немотивованих політичних переслідувань але при цьому у нього залишалась можливість притягнути до відповідальності зараз ми ще раз підемо на перерву в нас далі мають бути новини після цього повернемось Пів ранок на радіо НВ Повертаємось ми до ефіру. Я нагадаю, що ми сьогодні говоримо про ті події, які відбувалися у нас напередодні Верховній Раді. Про ті рішення, які ухвалили депутати. А в гостях у мене Богдан Бондаренко, експерт центру політико-правових реформ з конституційних питань виборів і парламентаризму. Я а, хочу у вас а, спитати, чи за вашими відчуттями а, взагалі, ті, ті рішення, ті законопроекти, які напередодні ухвалили а, депутати, які а, перед тим вніс президент Зеленський, а вони ще були деякі старі і не напрацьовані наново. Це не здалося вам, що все це а, відбулося для розширення повноважень президента? <кхем> Хороше питання. Так, да, здалося. І так воно і є. Тому що, дивіться, тут є концепція така зараз в цьому аспекті, якщо ми говоримо особливо про законопроект, який дозволяє внесення змін до Конституції, який дозволяє президенту призначати голів ДБР, НАБУ і незалежних регуляторів, плюс створювати їх, так? то мова йде про так, що якщо не можна побідіть, його надовозлевить. Питання в тому, що попередні 5 років і раніше діли ці положення на рівні законів. Неодноразово ташнотіки, і різні юристи розповідали про те, що так не можна. Ну всім було все одно, ніхто не слухав, тому що в той момент діяли революційну доцільність. Зараз як ми визначили з дієць, доцільність пов'язана з тим, що народ так хоче. Так, от а, коли ми говорили про те, що на рівні закону не можна дозволяти президенту, наприклад, затверджувати положення про якихось регуляторів. НКРЄКП да, до речі, Конституційний суд вже визнав неконституційним це положення, призначати його лів. Чому? Тому що це виходить, це порушує модель. Модель, яка полягає в тому, що це все компетенція парламенту і уряду, внутрішня політика і економіка. Да? Незалежні регулятори вони мають можливість втручатися, здійснювати контроль в деякі економічні сфери, в залежності від сфер, в які вони створені. Нацкомфінпос, Лагенкер, ЄКП, різні, різні, різні. Так от, з огляду на це, коли ми говорили про те, що президенту не може бути дозволені такі права на рівні закону, а воно має бути передано до Кабінету міністрів. З огляду на це, якби, ми послали на те, що в Конституції визначено такі от загальні правила для цього. І президента повне повноваження не передбачають призначати ці речі. Вони, замість того, щоб піти цією логікою і віддати і це дійсно, прем'єру і парламенту, вони пішли логіку віддати це президенту. Тому дуже дивно, коли після того, як президент продовжує неконституційні практики попередніх президентів, всіх давати якісь доручення уряду, я взагалі не розумію, як президент може давати доручення уряду. Ніде не передбачено, але в нас всі дають доручення уряду. Хоча уряд це взагалі інший орган від президента. З огляду на це, ми бачимо, що у нас відхід відбувається вже де юре від президентської республіки до президентсько-парламентської. Це полягає в чому? І коли прем'єр-міністр приходить на ефір Свободи слова і говорить, що ні, ні, у нас все залишається так, як є парламентська президентська, то він або не розуміє, або лукавить. З огляду на ці речі, мені здається. Треба сформувати наступне, що вони зараз, замість того, щоб приводити закони до конституції, приводять конституцію до законів, так? І в цій частині це є посилення президента. Тобто, добре, хлопці, якщо ви вважаєте, що то є правильний підхід, просто є різні моделі, Та, є парламентсько президентська, є президентсько парламентська, кожна модель має плюси і Якщо Якщо вважаєте, що президентська парламентська республіка є. Більш кращою для України на сьогодні, і для цього ви вносите частину цих конституційних змін, вам треба про це сказати. Скажіть, ми напрацьовуємо в такому вигляді. Тому що, коли я говорю про відсутність комплексного підходу, це дуже важливо. Дивіться, вони зараз вирішують питання по набуде і регуляторам. Угу. А насправді в Конституції є інша проблема пов'язана з тим, що у нас є органи, і не можна ж перебачити всі органи в Конституції, і не треба. Правильно, не ну, можна їх записати просто технічно. З огляду на це, якщо ми говоримо про парламентську президентську республіку, треба передбачити те, чого зараз не існує в Конституції. Написати, що ось ці конкретні повноваження здійснює тільки парламент. Ці конкретні повноваження кадрові на увазі, здійснює тільки президент, ці уряд. По цим групам повноважень, президент зобов'язаний взаємодіяти з парламентом, погодження тому подібні речі. По цим повноваженням. Він зобов'язаний здіяти разом з прем'єр-міністром, інститут контрасигнування, коли обидва підписують один документ. Може, ще й міністр профільний підписувати. Чітко визначити всі ці випадки і написати, що в усіх інших випадках, не визначених конституцією, кадрові повноваження здійснює наприклад, кабінет міністрів, це парламентсько-президентської республіки, це чітке регулювання. Але вони цього не роблять. Вони цю історію пов'язану з тим, що незрозуміло, хто буде здійснювати ті кадрові повноваження, які не передбачені Конституцією, вони не вирішують. Це буде бути вони... стратегією? Я не знаю, це може бути стратегією з однієї сторони. З іншої сторони, питання в чому? Тому що, якби вони зайшли з якоюсь комплексною пропозицією, сказали, що це комплексно. От ми бачимо це так. І ми би сказали, що ось тут ви щось не побачили, ось тут ви спеціально про це не говорите, і це створює певні проблеми. Вони продовжують просто ті практики, які були раніше. Да? Ну чому у нас не було комплексної конституційної реформи у 2014 році? От була спроба, а потім ніхто цього не робив. Ну тому що не цікаво було. Тому що було бажання зберігати ті практики, які існують. Тому що зараз багатьом здається, да, що ой, там з судами проблема, ой, там з правоохоронцем проблем, ой, там, ну тобто, кліпове мислення, коли ловлять тільки якісь наслідки. А бажання подивитися в причину і передумови виникнення цих проблем нікого немає. А причини передумови перше, що є розбаланс. Коли є розбаланс, завжди створюється вакуум певний. А в цей вакуум намагається власити самий сильний і самий швидкий. найефективніше для того, щоб бути самим сильним, самим швидким, є тільки президента в Україні. Як ми зараз говоримо насправді ну, в половині випадків без прив'язки до прізвища Зеленського. Ми обговорюємо модель. Uh -huh. Тому що, коли, наприклад, ми говорили про те, що не можна скасовувати депутатську наторканність, тому що це все погано, настільки парламентаризм і в умовах інституту президентства, що теж що є до авторитарних тенденцій. Петро Олексійович дуже сильно ображався на це. Чи насправді мене називали прізвисько Порошенка? Питання полягало в тому, що в Україні в цій моделі президент завжди буде виходити за ці межі. Завжди буде конфлікт між президентом і парламентом. Ну тільки, звісно, якщо у тебе немає 254 мандати в парламенті то да. От. Але в цих всіх умовах тобто, є системні проблеми. Їх треба вирішувати комплексно. І, а вони зараз це роблять точково. Ось, мені здається, тут є більше проблем. Чи є ця стратегія? Я не думаю. Тому що з того, з чого ми починали. Вони зараз бачать ті речі, які от вони, їм здавалися простими, а потім вони розуміють, що все трошки складніше. Так само, от вони зараз внесли сім законопроєктів, потім почнуть розуміти, що а тут залишаються інші проблеми. Для наших громадян набагато простіше там, приклади, пов'язані з більш розуміти ну, приземленішими історіями, це з історіями, які у нас відбувалися там, по тарифам чи ще в чомусь. Ну, просто згадайте цю історію пов'язана з тим, як президент виходить і говорить про те, що ми будемо скасовувати всі корупційні схеми, а потім у нас з'являється розуміння того, що всі ці корупційні схеми вони якось ну існують в межах цих не просто тому, що вони корупційні або не корупційні, ніхто ще цього не встановлював, тому що вони якось чином економічно обґрунтовані. Ну і вони це починають по ходу розуміти. Ця історія, яка випинилася у президента з Ротердамом Плюс, коли всіх дуже сильно здивувало, як так виходить, що Роттердам Плюс все таки буде існувати. Просто виявилося, що вона більш економічніша, обґрунтованіша історія. І зараз, коли вони починаються якось чим доносити до своїх виборців, їм стає складніше. А паралельно, ну паралельно в ці процеси йдуть, розумієте, воно не працює в ручному режимі. Потім з'являється нове керівництво центру енерго і починає закуповувати якісь незрозумілі історії, вуголь незрозуміли звідки? І це створює питання в тому, що, начебто, є десь далеко президент. А є механізм, який працює окремо від нього. Це система. Система має бути реально збалансована і набудована на інституціям, якщо ти не хочеш кожен день приходити і ручному режимі щось докручувати. А виявляється, історія така, що ну, вони, їхні бачення пов'язані з тим, що було до виборів президента, їхнє бачення через півроку, станом на зараз, воно трохи змінилося. Тому що я розумію, що вони в деяких питаннях, ну. Деякі питання вони чогось не розуміють, деякі питання вони, можливо, є не повністю суб'єктними, да, як оця вся історія з Роттердамом, Центр і Коломойським з боку. Можливо, воно так і є. Ну, тобто ми не знаємо цієї передумови реально. Але те, що у них зараз на ходу змінюється їхнє бачення того, що робити і як робити, це є, ну, це є правдою. Питання в тому, щоб в момент ну, щоб це все відбувалося якось поетапно і зрозуміло було до якої цілі ми йдемо. На з вами не так багато часу лишилось три хвилини. Я хочу вас спитати, а ваші прогнози чи порушить зараз оцю красиву картинку, яку ми бачимо, яку нам дають з Верховної ради конституційний суд? Чи може він якийсь законопроект, наприклад, відправити і сказати, що він не відповідає основному закону через будь-які причини? Є два блоки: перша депутатська неторканність, яку вже охвалили. Є ті сім законопроектів, яку які відправили до Конституційного суду. Процедура така по цьому законопроекту. Вони відправили до КСУ, КСУ перевіряє на відповідні 157-158 статті Конституції, а це означає, чи не звужуються, не обмежуються права людини, чи не зазіхаються законопроекти на скасування незалежності України, чи не вводиться це в час режиму правового воєнного стану, і чи не протягом року не вносилися, не було спроб внести зміни в ці положення Конституції. У КСУ формальна перевірка. Тобто, це зараз у нас за декілька хвилин не пояснено, але вони це перевіряють достатньо формально. Вони кажуть, що ні, все, гаразд, відправляють назад в парламент. Після того, на цій сесії, 226 депутатів має проголосувати за. На наступній черговій, яка буде починатися від 1 вівторка лютого 2020 вже року, має проголосувати 300 депутатів. По цим випадкам, чи зможе, наприклад, КСУ щось сказати ні. З огляду на те, що процедура перевірки є достатньо формальною, мені здається, очікувати якихось проблем на цьому етапі не варто. З огляду на другий блок питань про скасовану депутатську нетрканність його процедурі, яка була під час цього скасування, є три питання. Перше питання: комітет дав своє походження в, в... в понеділок, 2 вересня, коли не була сесія Верховної Ради, він дав міжсесійний період, що прямо заборонено регламентом. Друге питання полягає в тому, вони проголосували. За. Я зараз не кажу, що це питання в вигляді проблеми, що це точно не конституційно. Я кажу, що є декілька блоків питань, які. Можна ставити на розгляд перед КСУ, щоб він сказав, чи є в цьому проблема, чи немає. Другий блок питань полягає в тому, що вони вносили зміни попереднє схвалення 29 серпня було. З огляду на це, це була перша сесія. Перша сесія в розумінні Конституції не є черговою. В розумінні регламенту вона є черговою. В рішенні Конституційного суду написано, що вносити зміни. До конституції, навіть в попередньому схваленні можливо лише на черговій сесії, і в порядку в розумінні конституції, а не в розумінні регламенту тут є певне питання, воно не однозначне, але є. І друге, і третє найважливіше питання: а чи взагалі можна було прореєстровувати законопроект 7203 два на цю Верховну Раду. І Є сумніви стосовно того, що це було неможливо. Тому а питання що... про те, що одна з політичних сил маю на увазі ОПЗЖ планує подати оскаржувати планою конституційному ну, суді? якби я вважаю, що сама ідея хороша, якби я б навіть допоміг. Але питання полягає в тому, що якщо вони збираються це розробити зараз, то це погана ідея. Тому що зараз, з розрахунку на ту суспільну політичну ситуацію, яка склалася в Україні, очікувати того, що стане на сьогодні, це голосування може бути скасоване на цих підставах, які є неоднозначними. Тобто, з однієї сторони можна обґрунтувати конституційність всієї цієї процедури, що все гаразд, з іншої сторони, можна обґрунтувати неконституційність. Тут залежить від того, з якого боку ти зайдеш. Які... Ну тобто, тут така ситуація неоднозначна. Тому враховувати те, що якщо хтось дійсно вважає, що скасування депутатської недоторканності у повному мірі, в той, який це зробив парламент, є злом да, для системи, то якщо хтось хоче перебороти це зло, то треба робити це не зараз. Треба буде робити це через рік, коли історія з суспільно-політичною підтримкою можливо трошки зміниться. Коли історія з рейтингами буде трошки вже не настільки яскрава, як зараз, тому що зараз 62% підтримує президента, а 70% підтримує його дії. Зогляду на це, якщо хтось хоче виступати проти цієї історії, не просто утриматись, як це відбулося на голосуванні, та і не підтримати. Одна справа не підтримати, а інша справа виступити проти. Ми розуміємо акценти, да, з точки зору політехнологічної, то з огляду на це, я б цього зараз не робив. Тому що якщо зараз зайти з поданням і по ньому просто не відкриють провадження, то це буде гірше тільки для скасування депутатської нетрканості. Тобто, це треба робити, коли час з'явиться, можливо, для цього зрозуміло. Дякую вам за те, що ви до нас завітали сьогодні. Богдан Бондаренко, експерт центру політико-правових реформ з конституційних питань, виборів і парламентаризму. Був в мене в гостях. Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня. Радіо НВ